що відбувалося в Німеччині 30 років тому, і що відбувалося в Україні. І як ці події вплинули на наше життя, а вони насправді надзвичайно мали великий вплив, які причини були тих подій, чому потрібні були зміни, як вони відбувалися. Тож з приємністю надаю слово Олександру Федоровичу Іванову. Він, до речі, координує зв'язки нашого університету з університетом Констанц, прекрасне місто, де наш університет-партнер, наші студенти, і ви, сподіваюся, також зможете побувати в цьому університеті. Олександр Федорович, даю вам довго 30 хвилин, але можна трошки коротше, якщо будуть питання, для того, щоб висвітити Німеччину, німецьку, події Німеччини, і потім перейдемо до події в Україні. Але спочатку слухаємо вас. Будь ласка, дякую. Дякую, Марія Володимирівна. Доброго дня, шановна аудиторія. Хотів би також подякувати організаторам заходу, не тільки нашому інституту філології, а тут бачу представників німецької інституції, посольства, українсько-німецький форум, за запрошення і за цей, як на мене, цікавий захід. Хотів одразу сказати, що я на ці події дивлюся під двома такими кутами зору. З одного боку, як фахівець історії, який займається історією Європи, Німеччини, викладає щось, досліджує. А з другого боку, я можу віднести себе до певних свідків чи сучасників цих подій, тому що в 1987 році я отримав можливість як стипендіат тоді ще радянського уряду провести протягом 10 місяців дослідження в університеті партнері. Тоді лише один німецький університет мав партнерство з Києвом. Це був Лейпцигський університет. І ось у віці 32 років молодим доцентом я прибув туди на 10 місяців для дослідницької роботи. І деякі мої враження, спостереження, вони накладаються безумовно на моє бачення як фахівця. Отже, хотів би одразу звернути увагу, що ці дві події, вони зв'язані в часі. Вони мають зв'язок такий і не тільки хронологічний, але і змістовний. Хоча парадоксально дехто говорив, що ці події різновекторні. Ну як же, Німеччина об'єднується, а Україна від'єднується. Зовні, коли дивитися по формі, наче це так. Особливо ті, хто були прихильниками збереження Радянського Союзу, ці навіть дорікали. Тут не тільки Німеччина, Європа йде до інтеграції, а куди ж ми рухаємося до інтеграції. Я хотів би сказати, що це зовні лише по формі державності. Це були начебто різні ветви. По суті, по змісту, по рушіях це були однорідні процеси. Це процес був рух до свободи, до самовизначення. І в цьому плані і українці в складі Радянського Союзу, і східні німці в складі так званого соціалістичного табору знаходилися в однаковій стані несвободи. Ми не могли вільно висловлювати свої думки, не кажучи вже свої наміри. Чи були такі спроби? Були. Вони були і українців, але вони закінчилися подіями визвольних змагань, коли радянська комуністична влада силою зброї встановила своє тут панування. І всякі спроби були придушені останнім таким жахливим методом, це буде голодування. Тоді мало хто наважився на масовий протест. Східні німці теж намагалися протестувати. Я нагадаю вам, що влітку 53-го року, не пройшло 5 років після встановлення або проголошення НДР, як були масові протести німецьких, передусім, робітників, спочатку на підставі економічних, як кажуть, вимог, несправедливі завищені норми виробітку, а потім це перейшло до політичних вимог. Але що відбулося в ті літні дні 53-го року? Те, що відбувається, де влада тримається на насильстві. Радянські танки придушили криваво цей виступ. І цей метод, ви бачили, він був і на Україні, і в Східній Німеччині, і на Довгонівці. Відмовилися від застосування такої форми самовираження протесту. Але ця форма потім повторювалася насильство, ми знаємо, у 56-му році у Угорщині, в 68-му році в Чехословаччині. І навіть тут згадувалися про події в Польщі, там були гібриди.
військовий введений. І це був головний інструмент, який надавав цей засіб державного насильства самовираження народів. І треба сказати, що головною передумовою є таке новомовне слово, я не дуже сильно в англійській, здається, як спусковий гачок, тригер, так здається, так? Якщо я не помиляюсь. Ось зараз можу сказати, що перебудова, яка розпочалася в Радянському Союзі за ініціативу Горбачова, стала цим спусковим гачком, який відкрив ці процеси. Він знав цю плотину, яка не давала самовиражатись. Населені в 15 радянських республіках, до яких ми належали, і 14 народом, або народів було більше, в окремій країні, так званого соціалістичного табору. Навіть слово «табір» говорить, що це певна система обмеження свободи, контролю, згори, насильства. І коли я прибув до Лейпцига, то заведучий кафедри, мій старший колега, інколи дозволяв собі такі легкі порівняння, що в соціалістичному таборі, як в всякому таборі, є бараки. Значить, ті барак, який називався НДР, мав відносно кращі умови життя, ніж барак жахливий Радянський Союз. Більш веселим бараком був Югославія, бо там було багато мов, релігій, конфесій, алфавітів і так далі. Але все, що нас об'єднувало, ми жили в атмосфері несвободи. Українці 70 років, да? До початку 90-го року, східні німці 40 років. І ось, коли я прибув 32-річним молодим ще викладачем, що мене, що мені кинулося в очі? Що виявилося, що ми вже в Радянському Союзі дешевні у своїх висловлюваннях. Ну я це викладач, була знята ця цензура, що я можу говорити студентам. Я не знаю, як філологи чи фізики, чи для них це було в ті часи дуже обтяжливо, так? Отака ідейна політична цензура викладання. Але для нас, для мене особисто, як історики, ви знаєте, що я навіть був на межі покинути цю професію, тому що вступав на цей конфлікт між своїми власними сумніннями, баченнями і тими можливостями, які я мав в аудиторії. З того часу у нас зняті ці були обмеження. Я скажу більше того, я вважаю це перший і на сьогодні одним з найважливіших здобутків наших змін, які залишилися, ну так мовити, збережені у сфері освіти. Другою такою зміною, це не стосується даної теми, я вважаю запровадження ЗНО, коли студенти розповідають не завдяки зв'язкам, впливу батьків, впливу та родичів, а завдяки своїм здобуткам в освіті, так, завдяки ЗНО. Це, на мій погляд, другий важливий такий фактор, який змінив систему освіти. Але повертаємося до НДР. Що мені кинулося в очі? Я навіть перебуваючи на засіданні кафедри, де я став як стажист, так мовити, її тимчасовим членом, я спостерігав отакі обмеження свободи. Мені кинулося в очі, що молоді колеги захоплювалися, та, німецькі колеги, тими процесами, які відбувалися в Радянському Союзі. Запитав як один, десь мого віку, може трохи старший колега, і я, здається, його Гартмут, повернувшись з Радянського Союзу на засідання кафедри, захоплював, говорив, які там відбуваються події. Він говорив, що він побував в тих місцях, де німецька нога ніколи не ступала. І коли він починав говорити, що ми це повинні робити, то його двічі кафедри, пахайність, ми маємо певні, так би мовити, партійні настанови, за якими не можемо виходити, не можемо їх обговорювати. Да. І ось те, що ця атмосфера такого цензури, обмеження, вона була вже для мене дивною, тому що навіть те, що було в Радянському Союзі, не вся інформація допускалася на територію НДР. Коли виходиш зранку, хочеш купити якусь пресу радянську, навіть на російській мові, да? Не кажучи вже про дайджест «Спутник», який виходив для німецького читача, німецькомовний, то вони деякі випуски в кіосках були відсутні, цензурувалися. Потім цей дайджест заборонили взагалі режим НДРівський. І це викликало невдоволення в освічених колах інтелектуальних. Парадоксально, що самі німці, мої колеги, говорили, що той гасло, яке з часів утворення НДР писали з мовлення на кожному заборі, що вчитися у радянському
поштовх для якоїсь руху, а з іншого боку стримувало ці ініціативи. Я хотів сказати, що в цьому процесі, який переживали і східні німці, і ми, українці, не тільки ми, мені здається, білорусі сьогодні, чи хтось інший, стикаються з двома факторами. Це фактор, який знизу прагне народу до свободи, до самовираження. Це те, що Горбачов потім ставив одним своїх гасел. Гласність, голос, свобода, слово, да? Демократизація, перебудова. І прагне режиму не дати цьому розгорнутися. А як його не дати? Це сила, вплоть до аж до найгрубіших засобів насильства. Ми зараз бачимо ці білорусі. Народ виступає, демонструє ненасильницький. Так, до речі, населення Східної Німеччини. Моє перебування не дійшло до часу, коли з'явилися масові виступи, але вони назрівали. Відчувалося, що в атмосфері східнонімецького суспільства назріває таке невдоволення. І тут головним фактором буде, чи буде задіяна ця зарада, ця сила, груба сила. В міжнародному плані вона існувала як залізна завіса, як мур. У внутрішньому плані вона існувала як тиск силових засобів, структур. І ось ми знаємо, в Радянському Союзі, так, до речі, в ГДР ще більш досконало виконана була побудована система поліцейського контролю і тиску. Тут вже згадано термін слова «штазі». Так, я сам особисто відчув на собі, що це штазі існує. В два випадки. Один раз не безпосередньо. Це вже молодий німецький колега, а тут запросив мене якось. Оксана, у мене буде день народження, ти приходь до нас, буде просто вечірка така невимушена. Ну, добре, поспілкуємося. Дійсно було цікаво, було дружньо, було прилітно, вимушено. І, можливо, під впливом такої атмосфери. Тут раптом, як кажуть, той герой Остапа понесло, я вирішив запропонувати тост. І який би я здавався нас більше об'єднання. Я сказав, це, звісно, намагався німецькою мовою. Auf unsere und eure Freiheit. За вашу і нашу свободу. Гасло, яке ще в 19 столітті і поляки, і українці, і білоруси в боротьбі за самовизначення висловлювали. І ви знаєте, яка була несподівана реакція цього товариства? Оця вся веселість, розпутість, невимушеність куди зникла. Обличчя, всі стали такими настороженими. Ну, я якось не зрозумів, напевно, я зрозумів, що можливо це недоречно в таких колах, якісь там такі суспільні ідеї висловлювати. А потім наступного дня я підходжу до Гармонта, кажу, Гармонт, я щось, моя мова німецька була незрозуміла, чи в чому недоречність мого трішку тосту. Все одно зрозуміло, що ти сказав. Ми добре це зрозуміли. Але ж ти знаєш, ми ж не знаємо, хто тут сидить в цьому полі. Хтось потім це поінформує в штаті, і в нас такі речі, те, що в нас в Україні кухонні розмови були більш відвертіші, там вони були значно обережніші і стримашні, тому що штаті достатньо міцно це тримало під своїм контролем. Так, як до речі, з спецслужбою в Білорусі, подивіться, так, ти ж немає опозиціонерів. Правда, Лукашенко це робить ще більш брутальніше, аж до фізичного знищення. Здається, в НДР були методи просто витіснення опонентів, опозиції за кордон, аж до їх так званого продажу Західній Німеччині. Тобто, були певні умови, що Захід міг викуповувати, ТФРН давала гроші, і режим НДР цим не нехтував. Слава Богу, там таких кривавих не було насильств, як були в деяких інших країнах. Польщі, вбивство там священника. Але чи керівництво режиму НДР, ви думаєте, він був, так би мовити, небезпечний чи не готовий до насильства більш грубішого? Думаю, він міг би до нього вдатися. Тому що коли вже влітку 85-го року тут згадалося, почалися масові рухи, спочатку виїзд з країни була частина, а інша сказала, ні, ми залишаємося тут, ми вимагаємо, щоб нас почули. Щоб ця свобода тут запрацювала, вони вийшли під гасло «Ми є народ», потім це гасло модифікувало гасло «Ми є єдиний народ». І я пам'ятаю це вже в пресі, я вже тоді не був в Лейпцигу. До речі, в Лейпцигу були
найбільших зібрань, маніфестацій. По понеділках німці досить сумлінно, організовано, після закінчення робочого дня збиралися на масові мітинги. І вони від керівництва держави такі натяки, досить просто і зрозумілі, що може бути так на площі Тіаньаньмен в Пекіні. Можливо, ви не всі знаєте, що влітку 89-го року, коли в Китаї почалася економічна лібералізація, молодь вирішила вийти на найбільшу площу в столиці, щоб заявити про необхідність і політичних змін духовних. І що відбулося з цими масовими виступами, переважно молоді, студентства? Вас хто-небудь з вас був в Китаї, в Пекіні? Бачили цю площу? Вона грандіозна, я не знаю, скільки гектарів. Нічого ефективнішого, ніж туди пустити танки, буквально розчавити танками, це не якимись там спецзасобами, водометами, кійками резали, просто танками. В Китаї завжди погано статистики. Населення велике, скільки було жертв? Явно, що не десятки, не сотні, напевно, навіть більше ніж сотні, тисячі. І після цього, керівництво Китаю сказало, що ні, не наважно. Такі наміри були і у керівництва Шемофони. Але що їм забагало? Якщо раніше цю чорну роботу виконувала радянський режим, радянські війська, півмільйона армії, до того часу стояла в Німеччині. Але Горбачов не так добре. І Хвоник не наважився. Тому ці події, як ви чули з інтерв'ю, закінчилися досить мирно, безкровно, компромісом, що отримала назву Оксалитова революція. Про вплив Штазі я скажу і безпосередньо. Я теж мав певний досвід. В якісь днів мій науковий керівник Олександр. Є один наш випускник, який хоче поговорити з тобою, він теж має інтерес до дослідження подій і так далі. Звичайно, я цікавлюсь якимись проблемами німецької історії, чому не поспілкуватися з колегою. Я з ним зустрівся, дійсно було мого віку, молода людина. Ми говорили німецькою, російською, він не наважився. Достатньо вільно говорити, хоча багато освічених німців володіли російською мовою. І коли я запитав, а яка у вас тема дисертації, чим ви займаєтесь, я без звідки уникну від цього питання. Просто, що у вас там, як так далі. Потім ми ще раз там з ним зустрічалися. Якось він мене зустрів в бібліотеці, Deutsche Bücherei. Причому я працював у відділі, який у нас за нашим жаргоном академічно називався спецхар, тобто це західна література. Зараз ми не маємо обмежень доступу до літератури так званої західної. В часи Радянського Союзу вона була обмежена тільки з фінансовою можливості її закупівлі, але і щоб вона не справила шкідливого впливу. Тому лише тим, хто там займався науковому плані, можна було, і то це спеціальний досвід і так далі. Це саме ОНБ. Цей відділ називався кабінет. Є в цьому термодивіді, який на німецькому кажуть, кабінет зустрічає свого візиту. Там щось листає, дивиться. Зрештою, він мене запросив додому, навіть два рази. І потім відбулася одна розмова на балконі вже вечором, коли отут в нашому будинку вже один священник, який нам дуже заважає його позиція. Він там здається Ніколай Кірк править. Да? Це якась та церква в центрі Лейпцига, де вона була певним таким місцем, осередком, де позиція знаходила прихисток. Я вже тоді зрозумів напрямок його діяльності, і остаточно мені це стало зрозуміло, коли в один із днів я в Лейпцигу в одному кварталі. Це, в принципі, значить і в центрі міста, але не в самій серцевині, десь трошечки збоку, ідучи по кварталу, знаючи, що там знаходиться резиденція Штазі, мимо його виїзних воріт, раптом бачу, ворота відчиняються, виїжджає автомобіль, тоді Вендер були лише Вендерівські автомобілі, це був Вартбург. І загребовано в мій візові в цивільному, а постові, які стоять на воротах, віддають йому честь. Після цього нас там так вже не було, він помітив, що я його там помітив. Я знаю, що Штазі не дозволялося працювати проти радянських громадян, тим паче їх вербувати. Але, напевно, був запит на ті настрої, які в Радянському Союзі, і до чого вони можуть привести. Саме тому, напевно, десь в архівах Штазі, можливо, є звіт цього мого колеги про зустрічі з радянським істориком в ті часи. Я хотів би сказати, що проблема насильства, вона була
вирішальним фактором, який, так би мовити, не дозволив уряду режиму і завдяки позиції Горбачова Радянського Союзу здійснити самовираження. І коли я дивився інтерв'ю на останнього міністра закордонних справ НДР, який каже, що дійсно є точка зору, що події в НДР розглядаються як, так би мовити, промисел більш сильних потужних держав. Звичайно, ці фактори мали вплив, фактори Радянського Союзу. Але якби не було тих масових, багатосоттисячних виступів, вибачте, коли ніколи би не зміг бути об'єднувачем Німеччини. Коли в 1982 році був обраний бундесканцлером, він оприлюднив програму своїх змін політики із 7 пунктів. І 7 пунктів там стояло, 7, останній, об'єднання Німеччини не насильницьким, не військовим шляхом, але ніякої конкретики. Коли йшли, де як? Тому що такі пункти стояли і в його попередній. І ніхто з них це не міг зробити. Отже, лише оце масове прагнення до свободи, до самовираження. І ми, українці, теж саме йшли цим шляхом, але теж нас рухало прагнення до свободи як такої і до свободи національної. Тільки єдине, я думаю, тут колеги ще наші учасники продовжать, те, що відбулося у нас влітку 91-го року, впало на нашу землю, на нашу долю, як вивільнення із-під імперії згори. Це не була революція знизу. Ну, давайте можемо подискутувати. Ну, я теж був очевидцем, коли серпневий путч заколов. 24 серпня, вже ще не закінчився, де було невідомо, чим він закінчиться, в ту чи іншу сторону. І я вийшов на Майдан. Це тоді була площа жовтневої революції. Це була неділя. Штим, повно, жовтої людини. Ніяких не було меж комендантських. Була якісь очікування, люди були на дачах. Єдине, у кого я зустрівся нашого аспіранта, мого колишнього студента Миколу Томенка. Він потім проявив себе активно політично, хоча я і студентом. Ми з ним поспілкувалися і розійшлися. З того часу Україна пережила, тут було зразено три революції. Все на тому ж самому місці. На граніті на площі Жовтневої революції, потім на тому самому місці вже під іншою назвою Майдан Помаранчевий, Майдан Гідності революція. Можна говорити про четвертий Майдан, ви знаєте, четверту революцію, електоральну. Так, ми пережили чотири революції. І от саме вони є отим шляхом нашим до того, коли ми реалізуємо оцю наше прагнення, усвідомлюємо, утверджуємо до незалежності. Звичайно, німцям легко, або легше було, у них був багатий, потужний, впливовий родич, так? Через ось Западу, який взяв під свою опіку. Україна навпаки стикається з масою труднощів внутрішніх. Ми не такі гомогенні, однорідні, як східні німці. Населення менше досить однорідне. Там майже немає національних меншин. На той час, там зараз так, з'явилися тоді іммігранти. У нас це досить строкатіше. І по-друге, ми теж пройшли, йдемо шлях. Чотири революції, скажу я, шість президентів. Це теж наш певний шлях вибору, проб і помилок. Ми все ще не задоволені. Але ще раз, мій час наближається до завершення, ще раз хотів сказати, що ми живемо все-таки в можливості в часі, коли від нас залежить цей вибір, від кожного з нас, і в цих стінах, і в місті, на самому фронту в Україні. Коли ми чекатимемо, що хтось згори прийде і нам принесе ці бажані для нас умови життя, повірте, це дуже довго прийдеться чекати. Хотів би на завершення сказати, що не всі, навіть серед східних німців, були однаково налаштовані. Ті, хто були молоді, готові до змін, до поривів, я проводив приклад, інколи тушувалися, і коли я щось виголошував, вони не наважили це сказати. І той старший їхній колега, професор, який ще спогадав, Карл, я добре його пам'ятаю, ім'я, образ, та він був одним із будівничника дерівського соціалізму. Після війни він юнаком, в війні він не брав участь, він вибудовував німецький комсомол РТЛ. І здавалося, він є таким консерватором, таким закостанілим. Але були випадки, коли він, запрошуючи мене до себе на вечерю, коли ми залишалися віч на віч, потім досить відверто говорив, як він оцінює цю ситуацію, перспективи і певні цінності. Я запам'ятав на завершення його, тому що
така система намагається відслідковувати, профілактувати, фільтрувати. Тому вже на цій стадії це перше правило. Друге правило, подумав, не кажи. Тому що це вже явне вираження вашого вільнодумства, свободи. За це вже може бути, вибачте, стаття. Третє правило, не переступай, сказав, не пиши. Оце вже поширення інформації, фіксування інформації, це вже про себе свідчиш. Третє правило, написав, не друкуй, тому що це вже йде масло. Да? Четверте, п'яте правило, перепрошую, не збитися. Надрукував, не підписуй. І шосте правило, до якого дехто вдавався, дехто ні. Так що взяти академіка Сахарова, то він і на першому правилі, і на другому все це робив, і не зупинявся. Але були такі, що зрештою здавалися на шостому правилу безпеки. Значить, підписав, відмовся і побачився. І тоді тобі лишилося виключити. Так що, друзі, дякую за увагу, на жаль, мій час вийшов. Ми дуже дякуємо. Можливо, є якісь питання з залу, тому що я бачу, вже нам прямо вже дискусія розпочалася. Чи є питання когось? Будь ласка, ви можете ставити питання, тому що дійсно ці сторінки історії вам мало відомі. І в мене також є багато цікавих прикладів для того, щоб ви зрозуміли особисто, як це. От ми говоримо, Німеччина хотіла об'єднатися. Чому? Що було не так? Жили собі прекрасно, дороги були заасфальтовані і світло горіло в ліхтарях. Але уявіть собі, ваша родина, ви живете сьогодні з мамою, з татом, завтра побудували мур, і ви до мами, до батька не можете кілька років взагалі потрапити. Телефонів ні, інтернет не існував. Брати і сестри, кохані, ви просто розділені. Це лише для того, щоб ви уявили, що це значить, коли народ розділили раптом. І одна країна почала розвиватися в одному напрямку, інша – другому. І вам забороняється розповідати про те, що там робиться за кордоном, що там у ваших батьків, які там справи. Вам забороняється отримувати листи. А якщо ви отримали лист з-за кордону, то вас можуть засудити, тому що ви фанель за кордоном. І вас, коли ви влаштовуєтесь на роботу, у вас є в анкеті таке питання, чи є у вас родичі за кордоном? Якщо у вас є родичі за кордоном, то ви не можете займати таку посаду, ви не можете працювати в багатьох державних організаціях. Це просто для того, щоб ви зрозуміли особисто, що це значить. Чи для Німеччини, чи те ж саме було в Радянському Союзі. І чому Німеччина хотіла вийти з соціалістичного блоку, об'єднатися, і чому Україна хотіла вийти з Радянського Союзу. Але слово надаю наші гості. Я вам вже їх представила перед перервою, можливо, ще хтось підійшов ще раз, Анжеліка Рудницька. Людина з багатьма талантами, від художниці, співачки до соціальної активістки, громадської активістки, волонтерки. І не буду більше говорити, а Анжеліка сама розповість. Разом з тим ви бачите на екрані, будуть такі фотографії, деякі з них чорно-білі, це фотографії 30-річної давності, про те, як студенти вийшли протестувати, як студенти вийшли, з якими гаслами вони вийшли 30 років тому. Це була революція на граніті, деякі фотографії в Фейсбуці ви зможете побачити також. Але це те, що я змогла взяти для вас сьогодні. Будь ласка, Анжеліко. Вітаю усіх, дуже рада сьогодні поспілкуватися з вами, тому що коли я сиджу саме тут, в цих стінах жовтого корпусу університету, я теж почуваю себе студенткою, хоча я тут викладаю, але саме тут я формувалася як особистість, тут я вчилася, я журналіст за фахом, і журналісти теж колись вчилися саме тут. У жовтому корпусі. І, власне, звідси один із моїх шляхів вів до революції на граніті. Українці теж знають, що таке розділена країна. Бо сьогодні це не тема нашої зустрічі, але в Україні війна. І багато українців не можуть поїхати до своїх батьків, не можуть поїхати на похорон. Не можуть спілкуватися зі своїми друзями, не можуть багато чого. І українська незалежність і
досі, як не дивно, ми продовжуємо її виборювати, тому що офіційно у нас є незалежність, а неофіційно ми настільки досі піддаємося впливу нашого північного сусіда інформаційного, що роботи не почати край. І саме тому, напевно, сьогоднішні наші розмови надзвичайно важливі для кожного з нас і з вас. Бо ви – наше майбутнє, ми будемо жити в країні, яку ви будете будувати. А можна я вас запитаю, хто, ну не те, що вважає, ну, був хоча б присутній на Революції Гідності, чи слідкував за подіями? Є такі люди? Нас мало. А ви вважаєте, давайте ще раз, хто вважає себе учасником Революції Гідності? Ще менше. Ось тому... 6 років пройшло, так, я розумію, що дехто був ще зовсім-зовсім юним. Звичайно, звичайно. Але просто, бачите, 6 років пройшло, а нас так мало, хоча здавалося, що не кожна людина була присутня. Коли проходить 30 років, вже, може це і не революція, а може це і не здобутки. Але насправді революція на граніті – це був момент зачаття української незалежності. Бо рівно через 9 місяців у серпні була проголошена незалежність України. І я впевнена, що якби не студенти тогочасні, то невідомо, як би склався хід історії. Тому що ХКЧП і так далі, тут якби не всі протести, якби не настрої суспільні в різних частинах тодішнього Радянського Союзу, ми не знаємо, як вони жили, і подивіться на Білорусі. От події в Білорусі нагадують те, що відбувалося в 90-му році в Україні, тому що шлях на Майдан студентів був теж ненасильницький. Ми вирішили принести себе в жертву і не воювати, а голодувати. Тобто нам потрібно було і важливо було заявити про свою позицію. Спершу студенти українські підтримали китайців. І були маленькі такі локальні акції протесту в Україні, але вони були нетривалі і практично непомічені. Уявіть собі, інтернету справді немає, поширення інформації, як сьогодні, немає. Коли щось сталося, все, всі прийшли, зняли, розповіли, і мільйони людей одночасно отримали цю інформацію. Бачили тільки ті, хто бачили, і вони могли розповісти комусь по телефону, але ви ж знаєте, 6 пунктів безпеки вже, тому не розповідати, не бачити і так далі. Ніхто не хотів потрапляти в якісь в лапи спецорганів, тому що от зараз оприлюднені документи, як КДБ слідкувало за всім, що відбувалося під час революції на граніті. І, до речі, весілля. Добре, я розкажу там кілька зворушливих таких моментів. В принципі, про вимоги студентів можна прочитати і будь-де, тому що вони опубліковані. Але от саме недопущення підписання цього союзного договору, про який ви вже згадували, студенти вимагали перевибрати Верховну Раду на багатопартійній основі, тому що тоді були тільки комуністи, комуністи і нічого крім комуністів. І одне із дуже принципових для всіх нас питань було служба українських хлопців тільки на території України, тому що українців забирали в армію і відправляли дуже велику кількість в Афганістан. І поверталися вони туди переважно додому в циркових гробах. Нікому не хотілося цього. І ця вимога теж була виконана. І ще однією з вимог була націоналізація майна комуністичного і компартії, і комсомолу. І в принципі більшість вимог виконали, включаючи і відставку Масола, і зараз і на його місце прийшов Фокін. Сміялася, що Фокін винен студентам тодішнім, тому хай піде з тристоронньою контактною групою, щоб не соромити всю нашу країну і не поводитися як зрадники боєгуз, тому що це не позиція України.
майже всі вимоги студентів були виконані. Чому? Чому страшно вам було? Тому що ви навіть не можете собі уявити, що таке комуністичний режим, і слава Богу. І це теж один із здобутків тодішніх студентів, тому що ви цього просто не знаєте. Ви не уявляєте, як можна боятися виходити на акції протесту. Ви не уявляєте, як можна, наприклад, приходити в школу там нафарбованими, або хлопцям ходити з довгим волоссям. А це все було не можна. Вдягаєш джинси, все, значить, зарадник батьківщини, тому що це щось таке американське. Тобто було багато несвобод, які для сьогоднішньої молоді взагалі не зрозумілі. Від таких от якихось елементарних речей. І тут раптом у всьому цьому, у всій цій несвободі студенти мали нахабство вийти на площу, тодішню площу Жовтневої революції і поставити намет. І одягнути пов'язки і почати голодувати. Вимоги я вам розповіла, активістами були таке київське ядро Української студентської спілки і студентське братство у Львові. Але було багато інших організацій студентських і людей, які не входили в ніякі організації, просто були активними. Я теж не входила, дружила з нашими активними організаціями студентськими, але не входила ні в яку організацію, просто я не могла стояти осторонь і приєдналася у перший же день до акції протесту, а за 5 днів до завершення, коли хлопці, які голодували нас, у таких було багато, вони втрачали свідомість, почували себе вкрай слабкими, ми розуміли, що їх треба підтримати. І хоча медична служба в таборі студентському було дуже все чітко розплановано, була медична служба, була служба охорони, була прес-служба. Кожен мав своє завдання в таборі. І от дівчатам не рекомендували голодувати, казали, ви там допомагайте, займайтеся просвітництвом, спілкуйтеся, а голодувати будуть хлопці. Але ми їх підтримали, я голодувала 5 діб, і в цей час якраз припав наш похід під Верховну Раду, де ми розбили верхній табір на вході на площі Конституції, так під Верховною Радою. І незважаючи на те, що всім здавалося, що ми дуже слабкі, але ми були дуже сильними, тому що кожного дня з 2 жовтня до 17 людей, які підтримували студентів, стало більше, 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 більше. І було дуже багато щасливих моментів. Ну, наприклад, саме студенти, до речі, називалася ця акція «Студентське голодування». І лише потім вже в історію воно війшло під назвою «Революція на граніті». Напевно, тому що хотілося щось таке яскраве, назву. А по-друге, тому що в студентському голодуванні брала сотня людей, тобто тих, хто безпосередньо голодував. Але були люди, які приєднувалися, які страйкували в університетах, інститутах, на заводах. І всі вони були учасниками революції на граніті, бо я багатьох, кого зараз бачу інтерв'ю, вони теж називають себе учасниками революції на граніті, але я не пам'ятаю їх серед голодувальників. І от саме голодувальники, саме учасники революції, якось сказали, що площа Жовтневої революції, над нами ще Ленін стояв, і готель «Україна» називався готель «Москва». І ми його переназвали, сказали, ну, якось не годиться так з такою назвою бути на цій революціонувати. І назвали Майдан Незалежності, один із наших побратимів написав на листочку Майдан Незалежності і очікувано стрічкою був наш табір і причепив цей листочок на стрічку. І з того часу Майдан Незалежності кияни і люди, які співпереживали студента, почали називати Майдан Незалежності. З
зрештою, коли його вже вирішили переназвати, не шукали ніякої іншої назви, назва прижилася. Ще одним дивом того часу було те, що кожного дня біля флагштоків, вони стояли майже в тому ж місці, де і зараз, якщо дивитися на майдан ліворуч, там біля флагштоків відбувалося кожного дня богослужіння. В Радянському Союзі не було сексу і не було Бога. І тому було дуже дивно, коли богослужіння несподівано на майдані, на центральній площі столиці України йдуть відкрито богослужіння. Ви теж цього не розумієте, і це теж наша заслуга, що ви цього не розумієте. Бо зараз кожна людина може ходити в церкву і не ховатися. А уявляйте собі, вчителі, діти, всі ховались один від одного. Вчителі стояли, чергували біля церков, бо не можна було вірити в Бога, але самі тихо, коли ніхто не бачить і не чує, і дотримані всіх 6 пунктів безпеки, вони хрестили своїх дітей. І це була така якась подвійна чи потрійна мораль, проти якої теж ми виступали, тому що це ненормально, коли люди один одного брешуть, і вдають, що вони не брешуть. Тим паче, що в маленьких містах, в селах, все одно люди всі бачили цю подвійну мораль, вона була очевидною. І це було служіння, вони теж перевертали свідомість і нашу, і багатьох киян, які приходили, дивилися як на велике диво, і Майдан був таким великим храмом, під куполом було небо, і коли почалася Революція Гідності, ще до побиття студентів, я приходила на Майдан, дивилася і ніби переносилася в ті часи, коли ми виходили вперше на цю першу українську революцію. Ви бачили весілля на Майдані, так, двоє наших побратимів по сестрам, вони вирішили дружитися. Ми досі не можемо з'ясувати, вони живуть, цю сім'ю зберегли чи ні, але це був такий зворушливий, дуже ніжний, сентиментальний момент революції на граніті. Хлопці, наші активісти, вони не тільки знаходилися в таборі, а ті, хто не голодував, ходили в виші, заходили прямо в аудиторію і розповідали про те, що відбувається на Майдані. І викладачі, навіть ті, які були дуже строгі, казали ні-ні-ні, вони просто не могли відкрито підтримувати революцію, тому що їх могли просто вигнати з роботи. Так само, як і нам всім казали, що нас відчислять з університетів. Але вони вдавали, що ну, я ж нічого не можу зробити. Ось прийшли студенти, хочуть розповісти про протест, і ми їм даємо можливість. І ми вдячні всім нашим викладачам і не нашим, які дозволяли нам, підтримували нас такою своєю мовчазною згодою і давали нам можливість говорити про те, чому ми протестуємо, що нас хвилює. Як ми хочемо жити в новій країні, і кажу, що через кілька днів буквально із цієї сотні студентів вже довкола табір, по-перше, кожного дня розростався, і зрештою він став дуже великий, дуже величезна кількість людей приходила. Але в нас теж був один депутат Чарадій, пам'ятаю, як зараз, який казав, танки пустіть і потушіть їх, і ні буде проблем. Нет студентів, нет проблем. Але тоді, коли це він сказав з трибуни Верховної Ради, дуже стало багато дорослих довкола нас, тому що ми зрозуміли, що нас треба захищати. І нас підтримали так само і афганці, ветерани війни в Афганістані, які теж приходили і охороняли нас. Ну, були такі прикольні історії. Звісно, кияни, коли вони зрозуміли, чому ми там знаходимося, вони почали приносити теплий одяг, теплу воду і їжу. Ну, ми сміялися, тому що ми голодні, вони приносять нам їжу. Ми кажуть, дякуємо, але їжа не потрібно, бо ми ж таки голодуємо. Так само
поширювалися фейки, хоча такого слова ще тоді не було, але фейки поширювалися про те, що ви їмо тоді, коли ніхто не бачить. Оце день вони голодують, коли люди ходять, а вночі залазять в свої намети і їдять. Але тут дуже просте спростування. Нас регулярно возили в Олександрівську лікарню, яка в той час була лікарня Жовтнева, називалася, і брали в нас аналізи, брали кров, і рівень цукру завжди показує, людина їсть чи вона голодує. Тому ми регулярно їздили, здавали кров, у кожного була своя медична картка. Я думаю, що слідкували за нами не лише медики, які дуже до нас ніжно і прихильно ставилися, але й спецслужби, яким було важко це заперечити. Найстрашніші моменти були тоді, коли хлопці, які на сухо голодували, почали втрачати свідомість. І людей було дуже багато, табір був дуже великий, і було складно під'їхати швидкій допомозі, і треба було їх якось донести до цієї швидкої. Страх був. Був страх тоді, коли розгортали табір, тому що ніхто не розумів, як будуть поводити сили і структури, і чекали найгіршого. Чому було страшно за цих хлопців? Тому що я вже казала про те, що студенти розглядали цю акцію як акцію жертовності. Тобто кожен був готовий померти за ідею не вбити, не забрати, не знечестити когось, а пожертвувати собою заради ідеї, заради правди, заради свободи, заради незалежності України. Ну і звісно, що дівчата панікували, деколи плакали, тому що ми не хотіли нікого втрачати. Хоча у нас уже багатьох наших побратимів немає, незважаючи на те, що вони юні, молоді ще зараз за віком, бо там в когось розвинувся діабет, в когось з'явилися такі системні хвороби, які забрали в них життя. Але були і прикольні історії. В табір через цю загородку, стрічку намагався, як казав один побратим, пробратися один дідуга, сивий з вусами. Його каже: «Діду, та куди оце ви лізете?» А він: «Та мені би це з кимось поговорити». І студентінка: «Ну тут табір, ми тут нікого не пускаємо, тут тільки всі свої». «Та я Левко Лук'яненко». Так, вічно пам'яті мали видатний Левко Лук'яненко, якому було що нам показати і поділитися своїм досвідом боротьби. Ну, спершу ми ідентифікували його. До нас приєдналася народна артистка України Даніла Крюкова. Це теж була велика підтримка. До нас приєднався Степан Хмар свого часу. І студентський табір став таким магнітом для всіх вільнодумців, для людей небайдужих. І приходило дуже багато відомих людей, наприклад, Ліна Костенко, Олесь Гончар, брати Горині. На тодішні демократичні депутати демократичного крила Народного руху України, письменники, Дмитро Павличко був, і вони нами захоплювалися, вони тисли нам руки, вони хотіли нас якось підтримати. Ну, розумієте, їжу ж не принесеш, а найважливіше це, щоб поїсти. Але ця моральна підтримка була неймовірно важливою для нас. Приїжджало багато музикантів, співали, і серед нас була і внучка Олеся Гончара Леся, і коли Олесь Терентьович прийшов до нас у табір, він кинув свій парк-квиток і таким чином допоміг валити розхитувати цю систему, тому що він був безумовно великим авторитетом, людиною, яку всі поважали, і підтримка кожної такої людини під час акцій спротиву дуже важлива. Були і провокативні якісь речі, наприклад, такі бабусі, які представилися як Червоний Хрест, ну потім зрозуміли всі, що це теж фейк, а не Червоний Хрест. Вони принесли гарячу воду, і чомусь вони охороні здалися якимись підозрілими.
Щось сталося, чи навмисно, чи випадково вода, яку вони принесли, а коли тільки тепло було, розлилася, і газета, на яку вона потрапила, просто зникла. Тобто це була кислота, якою могли отруїти людей, які б її випили. І тільки така уважність медичної служби і служби охорони, вона допомогла не знищити нікого і нікого не випити цією кислотою. Друзі, давайте, щоб це не було лекцією, спробуємо про це поговорити. Вам це цікаво чи ні? Я вам скажу, що кожної революції, кожного революціонера є одна велика проблема. Можна почати революцію в своєму житті, але в нашій країні, по-моєму, завершити її взагалі неможливо. Тому що... Тому що... Чому? Тому що, знаєте, ми вважаємо, що на той час, хоча б наші вимоги були виконані, але ми не дотисли багато чого. І всі наступні революції так само щось не дотисли трішки. Тобто, ось здається вже перемога, там якийсь головний ворог зник з поля зору, і нібито вже ми всього досягли. По-перше, нам треба було говорити не про те, що ми молода держава, яка тільки утворилась. Нам треба говорити про відновлення нашої державності. Це було б правильно, тому що Україна мала свою державність. По-друге, хитра Верховна Рада зробила все для того, щоб підняти віковий ценз і не пустити студентів, які на той час були дуже популярними, авторитетними в суспільстві, до яких була велика довіра в українців. Не пустити їх в Верховну Раду, щоб вони могли стати депутатами і вирішувати долю країни. Власне, таке ж відбулося під час Революції Гідності, коли величезна кількість молодих людей, які не вчилися за кордоном, повернулися в Україну для того, щоб тут щось змінювати, але ми знову стали на ті самі граблі і знову ми пішли по новому колу, рухаючись до, ну ви кажете, що вже була революція електоральна, але знову ми рухаємося кудись якось в цьому колі. І тому, ну незалежно від того, чи ви мене будете питати чи ні, так, я для себе, я керівник, я митець, я все життя ще створюю. І для мене важливо саме створювати, робити щось важливе для країни. Я для себе визначила, я не йду в політику, не ходила в політику, я визначила для себе, ну зараз, чи це на час революції, з часу Революції Гідності, по політику малих кроків і намагаюся весь час робити якісь речі, які, на мою думку, є важливими для країни сьогодні, для тих людей, які бережуть її незалежність. Тому що я не хочу, щоб революції повторювалися. Звісно, чому українці виходять на революцію? Тому що ми хочемо, щоб зміни були швидшими. Ми хочемо нарешті, щоб було те омріяне завтра вже сьогодні. Але ніяк ми не можемо цього омріяного завтра досягти сьогодні. І через те ми знову і знову робимо революцію для цих квантових стрибків і для тієї активної частини громадянського суспільства, вони нібито вже готові переступити в майбутнє. Але інертна частина суспільства, а її завжди більшість, вона сидить, у неї нема питань, їй не цікаво. Дивіться, коли ми вже нарешті перестанемо говорити, ми спокійно собі підемо. Я вас розумію, тому що дихати нема чим в залі, ви втомилися, цілий день це слухаєте. Але ви не знаєте, можливо, ви ще будете стукатись до мене в Фейсбук і в Інстаграм і казати, а як нам бути, ми вже готові там виходити на революцію, поки ми ще живі, то ми готові вас проконсультувати, стукаєтеся. І кожного разу, коли починається нова революція, я переживаю ті свої особливі такі моменти мого персонального катарсису, які були в 30 років тому, хоча мені 18,
як і всім дівчатам. Справді, ми деколи дискутуємо з своїми побратимами посестрами, ми змінилися за ці 16 днів чи ні. І я все-таки думаю, що ми змінилися, тому що ми готові були брати на себе відповідальність за щось, принести в жертву себе, як я казала. Але коли ми це зробили, ми цю відповідальність на себе взяли. А саме тоді, коли ти береш відповідальність за інших, ти стаєш дорослою людиною. І саме студенти під час революції на граніті, або студентського голодування, як ми його називали, відкрили двері нових можливостей для країни, для України, для нашої країни. І я рада, що багато речей, про які ми сьогодні з вами згадуємо, оксамитові революції, революція на граніті, несвободи, відсутність церкви і багато речей, які вже сьогодні згадували, що ви про це не знаєте і ви з здивуванням про це слухаєте. Це теж великі заслуги тих маленьких людей, яких ніхто не називає героями, ніхто їх нічим ніколи не нагороджував, ніхто їм не дякував, ніхто не називав їхніми іменами ніякі вулиці. Але це вони зробили все для того, щоб Україна стала Україною, а не УРСР. Ну і сьогодні моя участь в житті країни – це поїздки на схід. І буквально вночі, з неділі на понеділок, я повернулася з Авдіївки. Ми брали участь черговий раз у фестивалі «Авдіївка ФМ», побували на Авдіївській промці, де меморіал загиблим великий такий народний. Побували у наших славнозвісних морпіхів, які перші відкрили вогонь по ворогах і війшли в історію цієї українсько-російської війни. І побачили, як загораються, як запалюють позиції українські з того боку, тому що коли ми дивимося на пожежі на Луганщині, ну це ж картинка, не цікаво в моніторі, хоп, переключився на якусь іншу картинку. А коли ти бачиш, як українські військові, які живуть в польових умовах, під землею, готують величезну кількість води в 6-літрових будинках для того, щоб в разі чого гасити вогонь, це моторошно. І війна, незважаючи на те, що говорять в новинах, вона триває і кожного дня є перестрілка. І ми це чули позавчора на власні очі. І тут присутня в залі ще солістка гурту Джиджи Гуляйгора, Тирина Баранда, вона теж була зі мною. І, друзі, якщо ми разом не почнемо робити кожного дня щось для себе, для своєї країни, для свого університету, для свого міста, ми ніколи не потрапимо в те завтра, яке має бути сьогодні. У мене на вас величезна надія. Ви освічені, ви вільні, ви народжені в вільній Україні. І я б дуже хотіла, щоб коли вже на пенсії можна дозволити собі бути не 18-річною, щоб ця країна була такою прекрасною, якою ми собі її намріяли. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, а їх немає, так розумію. Можливо, вони щось знали, чи вони не знали нічого, звідки вони взялися мужні сили відповідальність за майбутнє України, і чому саме вони вирішили відстоювати незалежність? Дякую. Якраз Горбачов тодішній почав говорити про свободу слова, вона така була відносна свобода слова, але все-таки почали відкриватися якісь архіви, ну, може, не ті, які ми б хотіли, наприклад, про Україну. Ще досі якихось історичних речей ми не знаємо.
Але вже з'явилися, і люди почали шукати цю правду. Ну, всю неправду, там, як я говорила, про церкву, да, там, чи, наприклад, не можна було слухати закордонну музику. Ну, можна було, тільки по телевізору показували. Якщо ти слухав якийсь там кіс, то ти вже зрадив. Все, тебе могли школу виключити, поставити на облік в міліцію там, і так далі. От, і молодь шукає завжди правду, вона відчуває фальш. І почали з'являтися такі книжки в списках. Ви теж цього, на щастя, не знаєте, але брали ксероксів, не було, уявляється, комп'ютерів. Були, але вони були жахливі, вони займали. Ні, ну були, коли вчилась в школі, вчилась Ні, це не такі не персональні комп'ютери. Комп'ютери займали цілі цехи, і ними, ну, це було смішно, але це окрема історія. І от уявіть собі, наприклад, приходить книжка, а наші українці, які свого часу виїхали в Штати, в Канаду, вони зберегли там архіви, пам'ять, в тому числі інституційно, тому що церква була в екзилі, і уряд український в екзилі був. І ці книжки вручну друкували на машинці і підшивали вручну, і потім давали тобі, наприклад, на одну ніч прочитати. І ти мусив цю книжку прочитати, тому що треба було її терміново передати комусь іншому. І, звісно, коли ти читаєш ці книжки, порівнюєш з тим, що ти чуєш там, в школі чи в університеті, і розумієш, скільки всілякої неправди, це дуже тебе спонукає приймати рішення якось змінити країну. Ну і зрештою тому саме студенти, і плюс дорослим було страшно. Вони пам'ятали Голодомори, вони пам'ятали розстріли, вони пам'ятали багато чого, і система стукачів існувала. І тому навіть організатори революції на граніті студентського голодування, двоє з Києва і двоє зі Львова, увага, для того, щоб скоординувати дії, зустрічалися в Литві. Уявляєте собі? Там вони зустрілися, поговорили і потім визначили дату і розпочали одночасно. Львів'яни приїхали на вокзал і була інструкція для всіх, що не можна всім разом виходити. Кожен повинен був іншим шляхом добратися до Майдану Незалежності. Ну, я в Києві жила, але я пам'ятаю ці історії, бо ми їх не один раз обговорювали. І тільки один з керівників, такий Маркіян Івачишин, світла пам'ять його вже немає, він величезний, під 2 метри ростом, такий міцний хлопець, він йшов прямо перед міліцією і не зважав ні на кого. Це було прикольно. А далі розгорнули, так, поки всі позбиралися десь по 8 вечора. Тому і тут плюс, знаєте, молодь — це ж романтика. Хай це революційна романтика, але романтика. І звісно, було близькохості в сенсі дівчата всіляко підтримували хлопців, хлопці дівчат. І ми дуже подружилися. Коли закінчилися ці 16 днів, ми дуже скучали один за одним. Ми їздили в гості. Я їздила і в Франківськ, і в Львів, хоча в нас були з усієї України студенти, включаючи Крим. І навіть є там на одній з фотографій, в альбом я намагаюся зібрати все, що бачу. Список міст, там дуже багато міст, але це далеко ще не всі міста, з яких були. І моя подруга, з якою ми починали голодування, моя студентська подруга, вона луганчанка. І вона постраждала в час цієї війни, змушена була перебратися на вільну частину України, тому що вона каже знову на ті самі граблі. Друзі, можливо, ще є у когось питання до Анжеліки? Якщо немає питань, то я дозволю собі буквально підтримати цю думку Анжеліки про те, що старше покоління, воно досі є сильний страх. Я все хочу вам розповісти, щоб ви розуміли, як це в житті кожної сім'ї відбувається. Наприклад,
я говорила, жила в Чернівцях. В Чернівці було закрите місто, іноземці не приїжджали аж в 1988 році. Я була, як ви тоді. І от тоді вперше приїхали з Румунії німецькомовні німці, там румуни намалили своїх батьків. Я почула в парку, як говорять німецькою мовою. Не наші вчителі, не викладачі, а просто от люди, які самі по собі говорять німецькою мовою. Я вчила німецькою мовою. Я боялася до них підійти, але зрештою сміливість молоді перемогла. Я підходжу, кажу, ой, ви знаєте, я вчу німецьку мову, німецьку говорю, так? Ще я на дочку, так? Он зі Дюрен, я вчу зі Шпишендорч, ну там, вони там з Румунії німці. Я поговорила з ними 10 хвилин німецькою, перший житті, з носіями мовою. Коли ми прощалися, вони мені подарували кулькову ручечку, кажуть, от, на пам'ять про нашу зустріч. Ну, я собі взяла ту ручечку, принесла додому її. І кажу мамі, знаєш, я зустріла німців чи там румун, які говорили німецькою мовою, ось вони їй подарували ручку. І моя мама почала кричати і плакати. І сказала, ти що здуріла, вибачте. Зараз прийде КВП, це був 88 рік. І ти знаєш, хто вони такі? Це якісь іноземці. Як ти наважила спілкуватися з іноземцями? Реально ридала і кричала. Тобто, уявіть собі, наскільки був страх ще в кінці Радянського Союзу перед тим, що не можна було спілкуватися з іноземцями, не можна було мати родичів друзів за кордоном, не можна було носити іноземну одежу, слухати радіо, ті хвилі ловити чужі. Це не можна було все робити. І ця ручечка нещасна каже, невже тебе ручки немає? Та викинь ту ручку. Ну, ти що, маєш ручки? Для мене це було дико, дивно. Тому що такі дрібниці мені не здавалися настільки важливо. А мама пам'ятала це ще з того часу, коли ще її батьки завжди тримали пакуночок, тепла одежа, кусочок, шматочок мила, бо якщо приїде дзвінок за щось, що ти десь комусь сказав, або сусіди на тебе не стукав, і тебе просто заберуть, і ти зникнеш як людина, тебе не буде більше. І це у людей того покоління, державної мораторії, це те. Основніше, що треба було взяти з собою. Так? І в 87-му там, чи 8-му році це ще покоління все пам'ятало, воно жило цим страхом Радянського Союзу. А ми, молоді, відважні, ми вже не так боялися того. І ми могли вже підійти, сказати щось, чи відкрити щось сказати. Ну, скажімо, цей страх у нас не жив так в кожній дитиночці. І ще дуже коротко, в 89-му році в Чернівцях був перший фестиваль «Червонята». Я не сказала, так відпустила, але я була студенткою. Це було перше, ну тобто ми розклеїли плакати. Так? Це щодо активної позиції студентів. Звичайно, це все ми робили, бо ми хотіли, нам було цікаво. Приїду вперше і закордонні співи крити кошик. І з інших областей України приїдуть. На першому концерті цього фестивалю співали українські пісні, які раніше було заборонено співати. Тобто це людей дали у в'язниці. Співали, міліція тихенько підходила, і того, хто був з українським прапором, тоді не можна було з синьо жовтий прапор, це був буржуазний прапор, з нього міліція тихенько підходила і забирала кудись, відводила. Це перший концерт. Фестиваль тривав кілька днів. Під час першого концерту виводили тих, хто був активно співав чи підспівував, тобто те, що не можна, і хто був з прапорами українськими. На останній концерт квитків дістати не можна було взагалі. Їх роздали на заводах і на фабриках партійним активістам, які повинні були прийти з червоними прапорами і зайняти всі місця. І вони так і зробили, вони зайняли ці місця. Ви то уявіть собі, співають пісню про Україну, а вони бувають червоними прапорами на останньому концерті, так? Щоб показати, що Радянський Союз живий. І тим не менше студенти зібралися так от один з другим. Міліціонери стоять кругом стадіону. Прорватися неможливо, квитків немає. І тим не менше студенти зібралися з прапорами і прорвали міліцейські кордони. І ми потрапили на цей концерт. І це за цих кілька днів фестивалю повністю змінило місто, тому що на першому концерті ще люди боялися, бо міліція їх забирала. На останньому міліція вже не могла людей забирати, бо їх було маса. А в проміжку, коли ми йшли з концертів, класні були концерти. Ми співали просто по дорозі. Ми зупинялися біля гуртожитки студентські,
справи. Але, звичайно, ми співали українські пісні. Так от до нас підходили міліціонери і казали, чому ви ці пісні поєте? Бо не можете нормальні пісні петь. От про дружбу народу, про Совєтський Союз. Тобто міліціонери стояли тут біля нас. І от це а те... ми лента за лентою набою подавали. А ми лента за лентою набою. І це те, що студенти активно змогли буквально от за пару днів фестивалю змінити місто. Я перепрошую. Так, так. І дякую, що ви справді ви говорите теж з побратимами про те, що якби не ця червона рута, яка дуже об'єднала і познайомила різних активних людей з різних частин України, і митців, і просто небайдужих українців, або тих, хто знаєте, всередині кипить, але зовні дотримується всіх правил безпеки, то ви б у Львові можливо. Студентська революція теж не була. Тому червона рута і культура, сама культура, яка була теж акцією спротиву, відіграла величезну роль в об'єднанні тодішніх студентів. А я через 5 років після початку голодування зробила революцію в українській музиці в телебаченні, створила перший український щоденний хіт-парад «Територія А», який вже тепер легендарний, який перевернув уявлення про українську музику, як і «Червона рута» свого часу, і зробив все для того, щоб українські пісні звучали з кожної праски. Ну, було багато всього після того різного складного, але процес формування активного громадянського суспільства і велике збільшення пасіонарів, воно триває, тому чекаємо вас у наших рядах. Анжеліка, дякую. Дякую. І на завершення ще хочу дати слово нашому колезі Житомира, який до 30-річчя об'єднання Німеччини та у революції на граніті зробив зі своїми студентами проєкт. Буквально кілька хвилин ми почуємо про цей цікавий проєкт. Дуже дякую, бо дуже коротко. Раджу, що знаходжуся тут, в цьому університеті. Хочу подякувати за співпрацю моєї людини з нашим університетом. І приємно також бачити, що колеги відкрили виставку у фойє, яка дозволить подивитися на різні сторони роз'єднання Німеччини, що не все було добре, але не все було погано. Наприклад, там у всій Німеччині статистична інформація про жінок, які займали керівні посади в всій Німеччині, так, більше, ніж у Західній. Тобто це дуже неноманітні процеси, їх треба знати. Тому я дуже вдячний за паралелі, які були сьогодні проведені між подіями в Східній Європі, в Україні, в колишньому Радянському Союзі та в НДР. І особливо вдячний також за спогади, от як це відбувалося на Майдані, тоді на площі Жовтневої революції, що ми стала Анжеліка Рудницька і пані Марія також свої спогади. Я хочу теж маленькі спогади сказати. Я в 1990 році пішов перший клас першого разу. І був дуже старим учнем. І от влітку 1991 року я ще й займався, я вчив гімн Радянського Союзу, щоб прийти 1 вересня 1991 року і отримати п'ятірку. Коли я прийшов, вчитель якось я тягнув руку, він каже, не хоче мене питати. Я кажу, я ж хочу гімн розказати. Він каже, який? Кажу, ну Радянського Союзу. Він каже, знаєте, поки що його розказувати не треба. Тобто ти хочеш, щоб це поки що ніколи не настало. Я дуже бажаю всім нам, щоб ми активно до цього долучалися. Тому що не можна просто чекати на ці байки про те, що щось звідкись впало, чи східним німцям, чи нам тут в Україні. Все це лише для того, щоб приспати людей, для того, щоб самому не думати, не робити, а чи це відбувається без нас. І тому ми з молодими людьми за підтримки Українського культурного фонду, це ще одна із ознак того, що часи змінилися. У нас є зараз Український культурний фонд, і при величезній кількості недоліків у нас нічого не було ідеально, все-таки є можливість поряд з Українським інститутом, інститутом української книги, реалізовувати якісь українські проєкти. І от ми разом із низкою студентів усієї України, лише і Житомира, також Тетяна Ніберпенко, от є присутня з міністра Шевченка, вирішили поспілкуватися. Ми не жили в той час, я вже був в першому класі, хтось не народився, про ці події і спробувати порівняти, чим подібні революція на граніті та роз'єднання в Німеччині. Ми вели інтерв'ю з низкою учасників тих подій, і були написані есе, кожен учасник, кожна учасниця написали своє бачення, як вони про ці події хочуть розказати.
І ще маленьке новини з 10 жовтня, в суботу, в Житомирі буде прем'єра невеликого відеофільму, такого відеоперформансу, а напевно режисер Дмитро Домошпольський це зробити, де якраз наші учасники спробували маленькі сценки зняти. Тобто ці есейки написані були ще оброблені в кінематографічному такому форматі. Так що це буде виконано також онлайн. І хочу подякувати Німецько-Українському форуму за співпрацю Йорку Дречеру, тому що цей проєкт ми задумували і подавали заявку, робили разом. Брошури я залишу ось тут цілу низку роботу біля виходу, і кожен зможе взяти. І в кінці є також сайт, де можна знайомитися як з інтерв'ю учасників революції на Каніті. Ми лише з декількома змогли поспілкуватися, але вони дуже цікаві речі розповідають. І Олесь Лені, і Андрій Синюк, і Дмитро Клочко, і інші. Також з учасниками подій воз'єднання Німеччини, наприклад, Сігберт Шефт, який зробив фото у Лейпцигу, піднявшись на церковну вежу. Фото натовпу східних німців, які протестували, і він розповідає, як він передав це все на Захід. Це ціла детективна історія, це були перші знімки, які вийшли в західній пресі. Тобто раджу відвідати цей сайт, також все можна почитати. І хочу сказати ще раз, що треба бути активним, треба завжди пам'ятати, що, як сказала пані Марія, відповідальність – це якраз є, як казав Йорк, ознакою демократії. Коли ми беремо колись на себе, а не говоримо, що незалежність якось сама сталася. Німеччина сама об'єдналася, тоді ми дивимося не всередині більше, що і в наш час здавалося би така річ, як повернення Радянського Союзу немислима, вона стає небезпечною, і від нас залежить буде це чи ні. Тому закликаю всіх вас долучатися до різних акцій, до різних проєктів, а їх у місті Шевченка дуже багато. І бажаю всім успішного також навчання. Я дуже дякую всім учасникам. Vielen herzlichen Dank, Herr Drescher, dafür, dass Sie diese Initiative hatten. Und das war wirklich sehr interessant. Я дуже дякую студентам, що вислухали нас, наші думки. Можливо, ви подивитеся також на журнальчики, вони будуть тут на столі, також будуть на кафедрі, ви можете підійти нашу кафедру, взяти, подивитися. Заходьте в наш Фейсбук, заходьте в Фейсбук Анжеліки, дивіться, якщо ми постимо, в Інстаграм, звичайно, також. І ми бажаємо вам справді, щоб ви, як молоді люди, були активними, тому що активним відкриваються, відчиняються двері. Дякую, ми вклалися в наш час.